Необхідне для захисників та біженців отримали і жителі Шацької громади. Одяг, ковдри, побутова хімія, засоби, гігієни, каремати, засоби дезінфекції, продукти та багато іншого надіслали волинянам друзі з Польщі. Окрім того, жителі Шацької громади зібрали гроші та придбали для місцевих військових лопати, сокири, молотки, гвістки, сковорідки та інше необхідне приладдя. Шацька селищна територіальна громада дякує Наталії Греві та її компанії за надану чергову допомогу в вигляді харчових продуктів, медичних засобів, ковдр, карематів і такого іншого. Щиро дякуємо. Слава Україні!